сьогодні на 9 годину здійснено виїзд за місцем проживання щодо встановлення згоди Уварова Віктора Валерійовича на влаштування до спеціалізованого будинку-інтернату. Віктор Уваров не заперечує з даного приводу. На даний час ми підготували клопотання до керівництва центру щодо надання гуманітарної допомоги продуктами харчування. За інформацією управління охорони здоров'я міської ради, було дано доручення лікарям якнайшвидше підготувати висновок ЛКК щодо потреби у сторонньому догляду та влаштування до спеціалізованого інтернатного закладу за напрямком. І завтра планується здійснити виїзд з пакетом документів для підписання заяви та згоди для влаштування до інтернату. Нагадаємо, 9 липня житомирянка Людмила Кривиківська розповіла нам, що по сусідству із нею проживає інвалід першої групи, який потребує сторонньої допомоги, але доглядати за ним немає кому. Потребує постійної сторонньої допомоги. Я викликала лікаря додому, щоб знати, що робити далі з цією хворою людиною. Я ж не лікар. Ну, то лікар прийшла, подивилася, і все, і пішла, сказала прийти на прийом. Я записалась на прийом, попала до цього лікаря. А вони сказали, що ми нічого не можемо зробити, ми не оформляємо, ми тільки видамо вам оці документи. І виписку зробили із амбулаторної карточки. Да. І все, і так я б далі пішла вже по цих всіх інстанціях. Чому дільничний лікар не зреагував на зміну ситуації у родині інваліда? Враховуючи те, що на цій дільниці, на даній, немає постійного сімейного лікаря, тому я не можу звинуватити конкретного лікаря зараз в якійсь бездіяльності чи діяльності, тому що дільниця фактично без лікаря. Керівник територіального центру обслуговування одиноких громадян Анатолій Сахневич дії своїх підлеглих пояснює так. Взагалі ми беремо тільки людей з дозволу управління соціального захисту. Управління соціального захисту перевіряє, на кого квартира переписана, чи нема дарення. Наші соцроботники були там. Провели акт обстеження, у нас є всі документи, у нас є акт обстеження, жіночка ця Кривиківська Людмила, все зробили. Тобто передали в управління міської ради. Коли і у який інтернат влаштують Віктора Уварова, ми будемо відслідковувати подальшу його долю та інформувати у наших випусках новин. Віктор Підвисоцький, Вікторія Лук'яненко, ЮА «Житомир».